О 18-й годині має розпочатися зустріч з кандидатом президента України Русланом Кошулинським. За 5 хвилин до початку виступу кандидата прийшла тернополянка Марія Крук. Дізналася по об'яві. Ні, ніхто мене не запрошував. Руслан Кошулинський вийшов на сцену о 18-й годині 20 хвилин. Мету приїзду в Тернопіль він формулює так. Розповідали про нашу програму, максимально поширювали пункти нашої програми. На зустріч прийшов тернополян Павло Іванько. Мені сподобалось його програму, бо він переводить от з теми на тему і не може чітко відповісти на якесь от конкретне запитання, коли його питали. Він не може сказати, чи він от поборить корупцію, чи не поборить, чи він закінчить війну, чи він не закінчить. Він просто говорить на загальних факторах. Тернополян Сергій Губарев каже, про приїзд кандидата дізнався від знайомих. Фактично мені вся програма імпонує. Якщо взяти загалом, є конкретні цілі, є конкретні шляхи того, як це потрібно досягнути. І є, напевно, та жилка, яка, грубо кажучи, моральний настрій до того, щоб зробити дійсно те, про те, що вони пишуть. Руслан Кошулинський представляє передвиборчу програму. Програма відповідності до повноважень президента. Повноваження президента – це відповідно до 5-го розділу Конституції. Вони мають дві базові напрямки. Це є оборона, зовнішня діяльність. Також задіяне базове – те, що є сьогодні як виклик для перед країною. Як закінчувати війну, починаючи від закону про морську стратегію України, про військове переоснащення, про зміни закону про державний бюджет. Ми говорили про 5% ВВП в бюджеті України. Ми сьогодні говоримо про програму військового кораблебудування, кошти, які виведені, за даними Академії наук, це 154 мільярди доларів США. Ми маємо повертати ці кошти, ми маємо дати всім преференції для малого середнього бізнесу. Представник руху «Чесно» у Тернопільській області Юлія Ковальчук розповідає, що передвиборча програма Руслана Кошулинського є україноцентричною. У нього досить детально розписані заходи в сфері оборонки. Проте варто зазначити, що заходи, будь-які інновації, покращення в сфері оборони є досить дороговартісними і потребують значних видатків з державного бюджету. Разом з тим, Кошулинський не зазначає своїх позицій в секторі безпеки України та з служби, спеціальних служб, зокрема це СБУ і служба державної розвідки. Якщо говорити про соціально-економічну сферу, то Кошулинський не зазначає в своїй програмі нічого про медичну систему охорони здоров'я. Говорить в програмі про тарифи, про соціальну сферу, про освіту, що є теж відповідальності парламенту. Загалом частина пунктів програми носить декларативний характер, і тому ми не бачимо чітко, як кандидат планує втілювати ці пункти. Зустріч тривала годину 20 хвилин. Керівник Тернопільського всеукраїнського об'єднання «Свобода» Богдан Бутковський повідомив, на зустріч прийшли 750 людей. Правоохоронець Володимир Кравчук сказав, прийшли 800 осіб. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.